що? Готові сьогодні тероризувати свій мозок корисною інформацією по фітнесу? Я думаю, що багато часу пройшло, багато запитань було. Отримав з них, я вибрав самі такі, які будуть актуальні на сьогодні. Малий Олег, привіт всім. Привіт, хто там дивиться, хто лайкає, хто пише привіт. Всім одразу наперед привіт, тому що я буду одразу в своїх запитаннях і буду відповідати поступово. Якщо в тебе є запитання по фітнесу, бо ти не знаєш, тебе якийсь там режим плато включився, ти не можеш набрати або скинути вагу, стріляй запитання. Сьогодні немає, на жаль, дієтолога Василя, який в клубі сексуальних тіл з нами, його немає, друзяки. Я йому скажу, що він би частіше мав появлятися, тому що всі люди хочуть знати конкретно деталізовану дієтологію, і ми це будемо розбирати, але якщо ви попросите, якщо ви напишете або поставите плюсики, щоб прийшов дієтолог в нову трансляцію наступного тижня, обов'язково прийде. Поставте, будь ласка, плюсики, як мене чути. Привіт. Поставте плюсики, а я за час буду їсти, точніше пити, масонабірний кавовий напій. Як мене чути, друзяки, плюсики поставте, будь ласка. Нічого собі не солодкий. Хто на дієті, не робіть так, як я, це смертельно для вашого жиру. Точніше, для вашої талії. А плюс для вашого жиру. Ну що, мене чути добре. Я буду через часу переключатися і пити свою каву. Добре. Запитання сьогодні різноманітні, і одне, яке мене найбільше здивувало, про ковбасу і сосиски. Ростик, а що до м'ясних виробів? Ковбаси, сосиски. Вживаєш сам? Друзі, рідко можна назвати ковбасу або сосиски м'ясом насправді, тому що логічно подивіться на ціну м'яса, а саме червоне м'ясо коштує 120-110 гривень, філешка коштує, ну, 90 гривень, 91, а ковбаса 70 гривень, 80. Привіт. Яка натуральність м'яса, який це продукт може бути цінним для вас? Скоріше за все, ти такий качок. А, дякую, стараюсь. Яке може бути реально м'ясо в ковбасі? Тобто є багато м'ясних виробів, які додають всякі мелені, там, немелені, кістки, окістки, ще якісь штуки додають. І ковбасою також деколи зловживають. Що саме зловживають? Туди додають пальмове масло, рослинний жир. Скажеш, ну, рослинний жир, нічого страшного, правда? Ні, насправді пальмове масло, воно це є трансгенний жир. І приносить тобі, крім того, що задоволення мозку, тому що ти отримуєш калорійну їжу, ще й ти шкодиш своєму здоров'ю. Тому що ці жири, вони насичені кислоти, але насичені не корисним для організму, а тим, що тебе вбиває. Ти, напевно, деколи помічав, що, можливо, прищіви скакують після вживання якогось такого м'яса в лапках, ковбасок, сосисок. Поспостерігайте, можливо, не зауважував це, але в більшості випадків реакція організму прищики, висипка. По-друге, трансжири, вони автоматично потрапляють в твоє жирове депо. Добрий день. Привіт. Автоматично потрапляють в твоє жирове депо. Тому, якщо ти береш ковбасу, бо ти дуже сильно обожнюєш сосиски, будь готова адекватно оцінювати, куди і як ти інвестуєш ці гроші. Тому що, беручи ковбасу набагато дорожчу, ти, в принципі, можеш розраховувати на хороший склад цього продукту. Але якщо ти береш дешевий і хочеш розраховувати на якість продукту, а якість, відповідно, радість твоєму організму, здоров'я твоєму організму, цього не може бути. Люблю таких спортивних, у мене брат теж качок. А, прикольно, що брат качок. До речі, передаваємо привіт, кажу, що всім качкам просто безмежна похвала, тому що це терпіння, сила волі, сила духу, все перевіряється. Як і дівчата, так і хлопчики. Добрий вечір, ми вас чекали. Приємно, дякую. Тому, Катя, на рахунок ковбасок і сосисок ти, мою думку, почула. Я, чесно, деколи їм. Тобто, от ми їздили нещодавно на шашличок, і
для перекусу мені зробили зі шпондера канапки. Тобто я перейшов на режим масонабору, у мене була дієта до фотосесії, скоро будуть нові фото, якраз фотосесії в Інстаграмі, в Фейсбуці. Прийшла дієта, я можу собі дозволити їсти трошки більше калорій. Добавивши хліб, звісно, я можу додати собі шпондер. Але брати ковбасу якусь, там салямі чи ще щось, я цього не можу поки що. Ну, якщо я засильно захочу набрати жирку, то я це буду їсти. Ось така моя точка зору на це. Значить так, Діма задає питання. Коли по часу найкраще відпочивати, а коли найкраще тренуватися? Цікаве питання. Хто мені підкаже? Як ви тренуєтесь по часу? Як ви думаєте, який оптимальний час для тренування? Хто дивиться трансляцію, напишіть. Коли оптимально тренуватись, на вашу думку? Ранок. Чудовий варіант. Все, тепер можу пити. Ще які варіанти, друзі? Коли оптимально тренуватися? Ранок. Чи на ранок? До речі, давайте піднемемо трошки науково до цього питання. Наприклад, пік виділення гормонів припадає на ранок. Саме гормон росту вночі виділяється дуже сильно, активно, коли ви просинаєтесь, десь пік його 5-6 ранку. Гормон кортизол, пік його також на ранок, 6-9 ранку. І також є ще гормони, такі як тестостерон. Його наразі пік – це вночі. Вночі або після тренування там є пікові підйоми. Тобто я говорю зараз суто про чоловіків. У жінок теж є підйоми, ну тільки гормон тестостерон, він заміняється естрогеном. Також гормон росту присутній. Що відображається? Ну, тобто тестостерон у вас теж є, дівчата, не хвилюйтесь, тільки дуже-дуже мізерних дозах. Тих дівчат, які він трошки збільшений, ви про це, напевно, знаєте, тому що це візуально помітно. Тобто це ендокринологи мали вам сказати. Що відбувається, коли є пікове виділення гормонів? Кортизол – це такий гормон, який дає вам швидку енергію. Ви встали зранку і ви такі вже активні, вже от хочете щось зробити, діяти. Коли ви прокидаєте 6 до 9 ранку, таке відчуття десь у вас і є. Коли ви прокидаєтесь пізніше, наприклад, там після 8, 9, вже такий стан, ну, не дуже. Тобто пік кортизолу вже пройшов, ви прокинулися, активність не дуже, ну, в душі взагалі якось воно так, невеселий день, так? А коли ви стоїте зранку, бадьорість автоматично відчувається. Але можна додати ту бадьорість. Ви додаєте її, автоматично ївши якусь там довгу вуглеводну їжу. Наприклад, там вівсяночку, гречку. Ви відчуваєте, що потім через деякий час, півгодини після їди, у вас піднімається автоматично рівень щастя. Привіт, привіт, Таїланд. До чого я це все веду? Тому що от саме ранок в піковому стані гормонів може допомогти вам активно, ефективно тренуватись. Тільки як потрібно зробити? Давайте подумаємо. Кортизол – гормон, який руйнує швидко все в організмі і дає вам багато енергії. Ну, тобто, швидко все, це я так утрирую. Більше всі випадки, якщо немає їди, він руйнує вашу м'язову тканину. Ну, тобто, для того, щоб дати вам енергію. Тому що м'язи – це білок, який легко можна використати в організмі. Жир організм використовує в останню чергу. І ви як маєте ціль, наприклад, спалити свій жирок, вам потрібно зробити так, щоб ви легенько перекусили. Легенько. Порції ви можете розрахувати для своєї ваги. Тут вже я не буду вам говорити скільки, в кожного це індивідуально. Ви їсте і починаєте тренуватись. Тренуєтесь. Крім того, що ви бадьорі, ви ще автоматично допомогли своєму організму спалити жирок, тому що ви дали якби їду для того, щоб працювати в тренажерному залі чи вдома, тобто поприсідати, які вправи ви собі обираєте, ви дивитесь самі або ваш тренер, а потім автоматично ще й приходить енергія, тому що ви стаєте бадьорими, спалили трошки жирку зранку і плюс компенсація депо глікогену, який в організмі присутній, буде проходити впродовж цілого дня. Це виходить, що ваш жирове депо буде потрішки зменшуватись.
Тобто ранкове тренування є також корисним. Але ті, хто тренується вечором, ви не хвилюєтеся. Вечірнє тренування також є корисним. Особливо, якщо ви перед їдою за 2-3 години тренуєтесь. Одне, що ви врахуйте, після того, як ви потренувались, потрібно зробити прийом їжі, особливо довгих вуглеводів. Ви знаєте, що таке довгі вуглеводи? Хто знає, що таке довгі вуглеводи? Напишіть, будь ласка, у чат. Перевіримо вас на знання дієтології. Дам маленьку підказку. Гречка. Давайте, давайте, ще які. Так, прикольна відповідь. Вівсянка, правильно. Рис, макарони твердих сортів. Тобто, вам важливо зробити прийом їжі 2 години після тренування. Тому що, як ви думаєте, чи бачите ілюзійно там десь в класних там інстаграмі підкачаних дівчат чи хлопців, ви думаєте, що вони тримають цю форму, нічого не ївши, ви дуже сильно помиляєтесь. Привіт. Гречка, рис. Молодець, Віра, молодець. Ви дуже сильно помиляєтесь. Ті фітоняшки, які там на обкладинках інстаграму, тобто ви гортаєте фото, бачите їхні. Велика помилка роздумати, що вони там нічого не їдять, або їдять суперкласні продукти, там кальмари, восьминоги, чорну ікру зранку, червону вечором, затирають все повністю якимось орлиними, не знаю, там, орлиним салом, та, і це все так просто приносить їм. Ну, просто гарну шкіру, гарну талію. Ні, це не так. Вони їдять, і це має бути як робота ваша. Ви підходите до їди як до роботи. Тобто ви постачаєте організму корисні речовини. Тому після кожного тренування, чи це ранок, чи це вечір, через півгодини повинен бути повноцінний прийом їжі. Який прийом їжі, я вам не скажу. Не тому, що я жадний чи ще щось. Я вам скажу, що він повинен бути. А вам ваш дієтолог пропише, який саме. Тому що ваша тілобудова. Що таке тілобудова? Є ектоморф, мезоморф, ендоморф. Виявіть її. Це впливає на харчування дуже сильно. Виявіть співвідношення ваги до росту. Це теж впливає на кількість поїдання, кількість порцій у день. Також скільки має бути перекусів у вас. Тобто це все якраз впливає на побудову вашого харчування. Його я зачіпати не буду, але перекус повинен бути. Домовились? Щоб ви не думали там сідати на супердієти і худнути по дієтах голодування. Якщо зразу після тренування їсти, на жаль, це не дуже добре, але також може бути. Я зараз скажу приблизно, як працює харчування, коли ви поїли. На фоні гормонів. Ви починаєте їсти після тренування. У вас, коли ви потренувалися, автоматично йде стрес. Стрес виділяє гормони адреналін і інші. Потім, як наслідок, ендокринна система виділяє гормон росту і тестостерон для хлопців. І коли ви будете їсти зразу вуглеводну їжу, автоматично буде виділятися гормон інсулін. Це той гормон, який допомагає вашому організму запихати все в жирове депо. Тобто, цей гормон, він є противником гормону тестостерону, гормону росту. Тобто він зменшує їхню активність. Якщо ви маєте бажання поправитись, ну, тобто набрати м'язеву масу або схуднути, важливо зробити так, щоб після поїдання, точніше, після тренування поїдання їжі було десь за хвилин 30. Але також не можна бути голодними. Потрібно додати білковий коктейль. Білки потрібно додати в харчування, тому що білок сам по собі, якщо протеїн, так називають, да, в пачках тіка. Є сироватний, є казеїновий, є соєвий, є яєчний. Ви додаєте собі його туди, змішуєте, додаєте молочка, ну, краще навіть на воді. Розмішуєте на воді і випиваєте. Що це вам дає? Ви допомагаєте синтезу білка, тому що гормон росту тестостерон на піковому такому піднятті допоможуть вам синтезувати ваш білок в організмі. Тобто латати пошкоджені тканини і спалювати ваш жир.
Тому велика помилка приступати зараз зразу їсти там банани, щось солодке і піднімати рівень інсуліну, який буксує гормон росту та тестостерон. Це шкодити собі і своїм результатам. Ті, хто в темі фітнесу довго і хто щось більш-менш про це знає, ви зі мною погодитесь. Який найкращий протеїн? Немає найкращого. Немає. Є для певного періоду часу якийсь оптимальний. Наприклад, я вживаю сировотний протеїн. Ви, Віра, теж, напевно, вживаєте сировотний протеїн. Як вам? Віра, скажіть, як вам сировотний протеїн? Є, наприклад, яєчний протеїн. Він сам по собі дорогий. Невигідно його купувати, але на фоні підняття цін на яйця, я думаю, що можна буде розглядати його купівлю. О, Віра, ви їсте сировотний, бачите? Напишете, як вам смакує чи не смакує, добре? Так що, Діма, на рахунок твого запитання по тренуваннях, тобто можна і зранку, можна вечором, можна в обід тренуватись. Я думаю, ти зрозумів суть і як працюють гормони в цей період часу. Так, протеїн допомагає, тому що не повинно були голодні. Цього не повинно бути. Чи є... що написано? Секунду. Чи є генетичний вплив, на твою думку? Є плато. Тобто, питається Вітя, чи є генетичний пік. Я так розумію, що до досягнення якого результату, коли ти хочеш, наприклад, там скинути, і ти не можеш там взяти і просушитися нижче певної ваги для твого росту, так? Або, наприклад, коли ти хочеш набрати м'язову масу, і ти не можеш пробити цей рівень, коли ти хочеш там стати ще більшим, ще більшим, і тебе плато за стій, ти не можеш. Я зразу хочу провести аналогію. Наприклад, ти є власником ферми. Уяви собі, ти власник ферми, в тебе є декілька корів, в тебе є постачання, водопостачання для тих корів, харчування. Вітя, так, ви, до речі, Віра, знаєте, який це Вітя задавав питання. Доброго вечора. Цей Вітя задає дуже багато запитань, і вони дуже чіткі, дуже цінні для нас. І ви, от, значить, є власником ферми, там є багато корів, а у вас все розраховано для тих, там, нехай буде 50 корів, так? Так, потім відповім на це запитання. І ви починаєте, думаєте собі, я хочу мати там на 20 корів більше, тобто в 2 рази, 3 рази більше. У вас є, наприклад, 10, так? Ви хочете мати в 2 рази більше, 30. Що тоді потрібно зробити? Логічно, потрібно, щоб була територія більша. Потрібно, щоб було автоматично водопостачання. Якщо ви зараз харчуєтесь і маєте ту тілобудову, яка у вас є, і ви хочете не тільки на тому харчуванні вибудувати нову тілобудову, сорі, це не буде. Зараз відповім, тут у нас є Влад. Влад, 11 років, а навіщо тобі бути таким, як я? Ні, цікаво просто. Тебе що, в школі ображають? Що може бути це плато, може бути цей застій, але генетично його можна пробувати. Знаєте, є багато атлетів, які пробуваються темною стороною. Оці гормони, стероїди. Це теж своєрідний такий крок, щоб пробити піковий застій. Але якщо пробувати все-таки в натурашку качатись, тоді є багато комбінацій вправ, стресів для організму. Дякую, Альбіна, дякую. Буду старатися. Форма в мене зараз потребує ще великої праці. Ти приклад для багатьох, ви супер.
ну, ви зараз мене тут в краску заженете, я не знаю, як потім буду йти по дорогому центрі. Так, давайте багато компліментів, добре? Тому давайте подивимось так. Якщо ви жінка і ви хочете, наприклад, дуже сильно схуднути, але вже організм не дає палити жир, вас засіли вже третій місяць, ви вже міняли дієти, ви вже почали змінювати тренування, вам нічого не вдається, подивіться на себе. Можливо, це справді оптимальна ваша вага. Тому що я знаю багато людей, які... Назвати ростик. Знаю багато людей, які просто схуднули, але результатом не були задоволені. Тобто, це і стосується хлопців, це стосується дівчат. Ну, не варто постійно гнатися за чимось. Полюбіть себе такими, як ви є зараз, і ви тоді зможете автоматично зрозуміти, в якій формі вам краще. Тому що дехто там поправлявся, не любив себе, худнув, не любив себе, був посередині, не любив себе. Тобто, а коли ви себе будете любити, може вже прийшов час себе любити такими, як ви є? Там можна йти до змін, можна трансформуватися, але це має бути внутрішнє бажання стати кращим, а не просто полюбити себе. Що значить полюбити себе? Ну, знаєте, навіть люди, які приходять в клуб там, ой, знаєте, я собі не подобаюсь, я кажу, ну, та ти вилетиш з клубу за місяць. Ну, не зможеш ти довго там бути, не протримаєшся. А чого ви такі вперті, що ви так думаєте, я ж все, я готовий платити, чи готова платити? Я кажу, нам не потрібно людина, яка просто прийде і потім покине клуб. Буде ігнорувати дзвінки, бо я хочу, мені не подобається там свій живіт чи жир. Ти полюби себе спочатку, має бути трошки більше ціль. Я хочу там, наприклад, заради своїх там, дітей чи ще когось, або бути зразком для когось. Тобто це більше підходить. Наприклад, є також момент, коли людина залишає заявку, з нею дзвонюється менеджер. Якщо він не може додзвонитися, мені дають його номер телефону. Я з ним пробую дзвонитися. Якщо не вдається з першого разу дзвонитися, все, автоматично цю людину ми виключаємо, і навіть якщо вона дзвонить, ми не приймаємо. Тобто, якщо впродовж доби людина нічого не відповіла ні на смс, не відповіла на два дзвінки, вона автоматично не вступить вже в клуб. Тому що нам не потрібно потім до неї дзвонити і вишукувати, брати в неї фотозвіти чи ще щось. Ну, це нам не потрібно. Вона має бути відповідальна і сама знати, що вона хоче. Бо приходять деколи, зробіть, заставте мене. Ну, по-перше, тебе ніхто не заставить. Є штрафи, будеш просто постійно платити штрафи, і твій гаманець просто буде зменшуватися. Якщо ти дуже жадна людина, тобі, можливо, це допоможе. А так це не працює. Тому просто перегляньте. Здорово. Ви себе любите? Мені, до речі, всі кажуть, що я самолюб, бо я там деколи ходжу в фітнес-клубі і в спортлайфі я тренуюсь. Там в дзеркало подивився, там подивився. Але вони кажуть, що я самолюб з щирими очима. Ну, не знаю, як це сприймати, чи комплімент, чи ні, але якось так виходить. Ну що, Вітя, відповів на твоє запитання? Тепер Роман. Часто чую, що тренування вечором шкодить здоров'ю. Це схоже запитання до попереднього, яке було. Я не бачу нічого шкідливого в тренуваннях вечором. Шкідливо те, що ти зразу після тренування, бо перед ним можеш напхатись їди. Альбіна відповів на ваше питання. Я супроводжую людей в клубі сексуальних тіл. У нас є дієтолог, у нас є тренери, тобто по факту, так, я допомагаю людям змінювати свою тілобудову, значить, я тренер виховання. Але ми працюємо онлайн. Тому я скажу зразу так, що немає значення, коли ти тренуєшся. Я деколи просто радію, коли учасник, який, наприклад, не сильно відповідальний в клубі сексуальних тіл, хоча б пішов в зал. Немає значення, коли він може піти вночі. Але він пішов. Це вже круто. Бо є такі люди, які десь не дотримуються кроковості. В них немає такого. І коли вони десь пішли, потім мені кидають фотозвіт, ростик, я сьогодні там від ковбаси в залі, а то 10 вечора, ти дивишся на нього, ну, нічого собі, молодець. Але нічого йому не хочеться говорити, тому що взагалі класно, що він пішов туди. Тому просто, якщо ти хочеш тренуватися, ти тренуєшся. Якщо ти не знаходиш, ти будеш шукати відмазки, вечір, ранок, обід, а то вже сьогодні сонячний день, а сьогодні повний місяць, сьогодні я не можу. Ну, можна шукати відмазок багато. До речі, дуже багато людей, вони просто мастера по відмазкам. Є люди, які там позичають гроші, можливо, ви стикалися. І вони там хочуть якось нам підрозказати, що вони не можуть нам закинути ті гроші, та, повернути. Хоча
Це їхнє слово, не розумієш, це їхній рейтинг падає, їхнє прізвище, яке вони носять, воно автоматично спускається, тому що недотримане слово, це не тільки для чоловіків сильно, це і для жінок. Ти дотримав слово, супер, ти людина слова, тобі будуть вірити, тобі будуть довіряти, тебе будуть виручати, коли потрібно. І коли ти раз прийшов вліво, другий раз вправо, обходиш людину, це просто кусання. Вибач, але ти з України. Вибачаю. Вибачаю. Тому не шукай відмазок, просто йди в зал і роби те, що ти хочеш там отримати. Опиши прийом спортивного харчування, Роман. Роман, як тобі його описати? Ну, прийом спортивного харчування для кожного індивідуальний. Кожному учаснику в клубі сексуальних тіл прийом харчування, а саме спортивного, є різним. Багато людей... Я також з України. Привіт. Привіт з України. Руслан. Руслан з України. Привіт. Як приймати спортивне харчування на фоні гормонів, я описав. Після тренування зразу класно випити протеїн. Ти скажеш, блін, протеїн – це хімія. Ну, можливо. Залежить, де ти його купуєш. Ти можеш взяти якусь хімію там, в магазині, інтернет-магазині за 300 гривень, там, за 250, якусь дешеву хімію. Так, це буде хімія. Та я не знаю, яка там сумнівна якість протеїну. Тобто я розумію одне, що, по-перше, спортивне харчування повинно бути якісним. Щоб воно було якісним, ти маєш довіряти тій людині, в кого ти його купуєш. Не обов'язково, що там була суперкласна банка і воно було дороге, дорогуще. Так? Там теж підробки бувають. В нашому клубі, скільки, щоб не збрехати, вже близько 150 кілограм за 3,5 місяці. Ні, 130 кілограм ми постачали протеїном учасникам клубу сексуальних тіл. Протеїн ні разу не повертали, хоча я даю гарантію, що люди, які отримують, можуть скуштувати його, перевірити там всіма можливими тестами, і якщо їм не сподобається, повернути мені його назад. Жодного повернення. Постійні до замовлення. Тобто я розумію, що ми працюємо якісно. Ми продаємо його в середньому сегменті ціни, але люди отримують якісний продукт, і вони довіряють мені, тому що я стою за ним. Я даю своє слово, що це якісний продукт. І вони це отримують. Отак це працює. Ну, тим, хто приймає наше спортивне харчування, я можу давати гарантію і можу розписуватись дієтологом, як його правильно вживати. А так просто стріляти, скільки там, 2 ложки чи 3 ложки, це неправильно. Має бути, знову ж таки, вага, ріст, скільки ви, наприклад, маєте співвідношення, і під це підтасовується. І підтасовується під загальне харчування, тому що не можна тільки жити на протеїні. Дехто каже, можна, я не встигаю, у мене купа роботи, у мене справи, у мене то-то, я хотів би просто протеїн, я не можу так нормально поїсти. Ну, чувак, в тебе є час побути в Фейсбуці, подивитись пошту, але в тебе немає часу нормально поїсти. Ну, вибач мене. Чотінький, каже. Ти звідки? Україна, Львів. Сухарі, чіпси. Ну так, це пека-пека. Але деколи я теж його можу собі дозволити, в мене буває і день читміл називається. Я розумію, що чіпси самі по собі, вони чим шкодять? Да? Там дуже сильний калораж, вуглеводність. І по-перше, це швидкі вуглеводи. Якщо ти цю енергію швидко не використаєш, ти автоматично отримаєш нове жирове депо. Тобто поповнення жирове депо просто не заставить себе чекати. Тобто будеш жирніти на очах, да? Чіпси. От їхній нюанс. Вони дуже смачні, дуже класні. Сіль, що там є, всі кажуть, боже, там купа солі, та це шкодить. Люди добрі, ну, сіль – це взагалі корисна штука. Сіль допомагає нашому організму контролювати реакціями, нервові імпульси допомагає проводити. Дехто взагалі на дієті каже, я ж знаю, що не можна солі, а ви прописуєте сіль морську. І скільки хочеш, стільки їж. Ну, розберіться в... Взагалі, для чого сіль потрібна організму, а тоді говоріть, що так не можна. Це потрібно. Так, чіпси я також рідко їм. Молодець, що ти їх не їж часто. Причина, часто, коли ти споживаєш, ти автоматично швидко набираєш жирову масу. Тобто, не кожен хоче мати жирок, тому ні. Але більшість їдять людей. Знаєте, деколи так можеш їхати в супермаркеті і так одним оком подивитися в корзину, людей, які їдуть, та? І потім подивитися на цю людину. І ти дивишся,
реально людина відповідає своїй корзині. Владик, ей, чуєш? Я зі Львова, Україна. Україна, знаєш таку Україну, і там є Львів, Львів. Так. Владик дуже нервовий, напевно, у нього стрес в 11 років, там трійку отримав чи що. Значить, отримавши, оцінивши корзину людини, побачивши, як вона там закупляється, ти можеш подивитися там чіпси, там всякі оці сухарики, приколи, тортики, тістечка, і дивишся, реально їде такий танк з тою коляскою супермаркету, і ти розумієш, ну, не просто так, вона такий танк. Але це її звички, тобто, якщо вона це не усвідомить, не переключить, вона не зробить ту трансформацію, яку бажає. Вау, Львів. Та, я там діву. Молодець, Владик. Пишіть прийом спортивного харчування. Описав, тобто деталізовувати, скільки грам, куди засипати, якими дозами, які шприци купувати я не буду. Дехто думає, що спортивне харчування – це стероїди, знаєте, я зразу всім так жартую деколи. Ви коли берете протеїн, вам шприци вложити туди? Люди такі... Кажете, я жартую, це протеїн, це білок, це сироватка, або там казеїновий, це сир. Але люди ведуться, вірять, знаєте, вони ще досі десь бояться тих стереотипів. Ви часто там у Львові. Супер, супер. Ну, Львів прикольне місто, тут багато веселих людей, які ходять, таке враження, що в них щось вкрали. Так скупують весь магазин. Та, точно, Руслан. От. Кава у твоєму раціоні присутня чи ні? Ну, я хотів би збрехати, але не можу, Іра, бо я зараз п'ю каву. Це кава, тим більше, з вершками. А як ми знаємо, вони є калорійними. Останнім часом, правда, я п'ю каву для того, щоб розслабитись деколи, так? Але дуже часто я п'ю для того, щоб допомогти своєму шлунку та серцю. Кава шкодить в тому випадку, якщо ви подивитесь досліди вчених. Вона шкодить тоді, коли ви п'єте каву і просто сидите, нічого не робите. Тому я стараюся в піковий час зранку, коли високий гормон кортизол, перед тренуванням, після тренування, випити собі кавусю, так як я люблю це зробити. Наприклад, зараз я вип'ю кавусю, ще буду йти потім прогуляюсь десь 20-25. Я розумію, що ця кава піде як енергія в мій організм. Тому що Бердичів дуже цікаве місто, Бердичів. Кава – це смакота. Чому таке місто Івано-Франківськ? Але кава шкідлива. Ну, кава шкідлива, я ще раз поясню, в моментах, коли ти її п'єш, але нічого не робиш. Тобто, активність серця зростає, ти можеш навіть подивитись по серцю биті, так? Воно б'ється з дуже великим темпом, а потім заспокоїться. Це справді шкідливо, тому що активності такої серця не потрібно організму, а воно виходить, попадає в такий діапазон. І організм, як така платформа, де все має бути в рівновазі, починає думати, чого воно так збісилось, та? І додає різні фішки, які потім зменшують таку активність серця, а коли потрібно, вони, на жаль, не можуть видати такої активності. Як ви бачите, багато людей можуть мати сильну задишку або інші штуки. Тому каву я люблю, але просто треба приймати її з розумом. Це як будь-що. Ну, деколи я зриваюсь, можу випити і 5 горняток кави. Але тільки заварно, не розчинне. Ну, розчинна кава, я розумію, і ви маєте розуміти, що це ФКБК. Це таке щось трансгенне. Розчинна кава, вона не підходить. Підходить кава заварна. Окей? Лісова. Дякую, дякую, приємно. Ну, я кажу, буду червоний зараз ходити по супермаркеті. Ви тут полайкали мене, і що мені робити? Червоніти? Не можу накачати ноги, що тільки не пробував. Цікаво, навіщо тобі перше накачати ноги, так? Ноги – це взагалі велика група м'язів, і потрібно пробувати як статодинаміку, так і силові вправи. Дехто бере, просто присідає і хоче мати здорові, там, ікри, здорові квадріцепси чи бедра, біцепс бедра. Ну, це безглуздо. Можливо, в тебе виходить так, що відреагує класно тренування на велику. Подивись на велосипедистів, які в них ноги. У них такі ноги здорові, що деколи пауерліфтери, ті, що присідають поза 300 кг, таких просто не мають. Кака-бека. Так, повністю погоджуюсь з тобою, Руслан.
тому просто скомбінуй тренування так, щоб пробити, відчути печіння після кожної вправи. Зроби так, щоб проаналізувати, що відгукується краще, силові навантаження на твої ноги, чи все-таки відгукується оце таке крутіння велосипеду, статодинамічне. Коли тебе постійно вони печуть, ти крутиш, добиваєш їх, і потім виходиш, вони як дерев'яні, не працюють, але потім рельєф такий робиться, так вибудовується, так все січеться. Просто клас. Ти мусиш пробувати, ти експериментатор в своєму організмі. Вибір за вами. Віра сказала, що вибір за нами. Все, два запитання ще. Як буде проходити помісячний супровід? Це Ден написав. Ну, помісячний супровід, я так розумію, в клубі сексуальних тіл. Він проводиться дуже просто. Цей пакет взагалі зроблений для того, щоб люди пощупали, попробували, як в нашому клубі. Бо не всі десь готові зразу заплатити гуртом. Тобто в нас є 3 тисячі за 5 місяців, а є 1000 в місяць. 999 гривень. Не всі готові платити, наприклад, 3 тисячі, бо вони хочуть пощупати. Їм простіше заплатити 990. Скільки років в моєму тілу? 25 років в моєму тілу. І вони хочуть пощупати. Цей пакет був створений, я там даю гарантію, кожного місяця вона переноситься. Тобто ми підходимо адекватно, дивимося, як так зробити, щоб твоєму організму не нашкодити, а принести йому користь і ще й дати бажаний ефектний вигляд, який би ти хотів. Тобто тоді йде гарантія помісячна, тобто ми циклюємо гарантію. Наприклад, ти прийшов з певною вагою, ми кажемо, за місяць ти отримаєш такий-то результат, приблизно так-то все відбудеться. І потім, якщо людина далі знову проплачує, вона знову отримує нову на наступний місяць. Якщо вже на 5 місяців, все просто. Вона отримує гарантію від мене, ми розглядаємо приблизно візуальну картинку, яку вона хоче досягти, і на цю картинку ми ставимо гарантію. Дотримуючи усіх моїх рекомендацій та рекомендацій дієтолога, вона виходить на рівень тої тілобудови, яку поставила собі на початок. Влад, я чую, та, ну давай, напиши щось, Влад. Що ти таке хочеш нам сказати? Як схуднути вдома? Це запитання, напевно, найчастіше приходить і, може, банальне, напевно. Ну, як схуднути вдома? Так, як і в залі, так, як і в супермаркеті можна схуднути, так, можна схуднути на вулиці. Тобто, немає значення, де ти схуднеш. Вдома схуднути просто треба підібрати комплект справ, щоб в тебе були максимально задіяні ноги. Друге, максимально було під твою тілобудову виточена система харчування. Де ти знаходишся, в якому закладі? Це заклад Credence Cafe. Credence Cafe. Такі кафетерії старенькі вже, ну, не знаю наскільки тут, але так сам по собі бренд його старенький. Дуже смачна кава. Влад, мені 25 років. 25. 2-5. Такі дві цифри, які об'єднуються і створюються 25 років. Окей, надіюсь, ти другого разу вже це почув. Тому вдома схуднути треба просто підходити до тих зон, де в тебе, наприклад, в бедрах, так? Потім дівчат там в бедра все заливається, той жир, целлюліт потім робиться. І вони починають качати ноги, бо в них бедра. В них залиті бедра і логічно треба качати ноги. Немає такого. Жир поступово знімається з різних частин. Як і він накопичується в різні частини, наприклад, скажу тобі по собі, так? В мене спочатку заливаються бока жиром, потім після боків починають заливатися ноги жиром, аж потім груди. Тобто прес і груди, тобто все починається поступово. І так само, коли я починаю процес дієти, сушка атлета називається, автоматично груди просічуються першими, починає видно бути жилки, вени, судини, а потім живіт, потім знову ж таки ноги, а потім бока. Так само і у вас. Немає такого, що ви качали прес, знаєте, де коли дивишся, там товстий хтось приходить в зал. Ну, я не побоюсь того слова, товстий, бо реально розжирів там і качає прес. Рубає прес, рубає, потім ще ці букві робить на станку, типу на живіт. Прес дає мінімальну активність, мінімальне жирозпалення. Тобто потрібна загальна кількість спаленої енергії в організмі за проміжок цього тренування. Яку максимальну кількість енергії спалить той прес? Та, блін, піди поприсідай на ноги, попідтягуйся, ну, хоча то з тим важко підтягуватись.
та пожми в кінці кінців на груди щось. Тобто, отак підходь, але не тому, що ти жирний, тобі треба качати прес. Ну, це найбезглуздіше, що можна робити. У тебе є дівчина чи хлопець, як звати? З хлопцем треба подумати, до речі. Дівчина є, от хлопця ще немає. Подумаю. Приколіст. Ну що, відповів я на запитання. Якщо вам сподобалось, поставте плюсики, якщо було цінно для вас. Якщо ви десь трансформуєтесь найближчим часом, використовуйте мої рекомендації. Я просто буду задоволений, реально. Не так, як ви виступите, як просто те, щоб ви отримали той цінний контент і засвоїли його. Де до тебе можна записатися? Записатися можна у профілі на сайті. У профілі на сайті є сайт. Подаєте там заявку і записуєтесь в клуб сексуальних тіл. Ми беремо не всіх. Я попередньому, десь на першому, на другому запитанні я говорив, які критерії. Тобто, по-перше, повинна бути сила духу і те бажання якесь має бути сильніше, чим просто я хочу спалити жир. Great job. Thanks, thanks, very thanks. Та ось так. Все поступово. Ну, потрібно мати глибше щось, чим просто бажання десь там високо. Все просто. Глибоке бажання повинно бути. А не зверху. Я тебе знаю вже як декілька хвилин. Ну і я собі, Руслан, бачиш, як люди знайомляться. Приємно, що ви дивилися. Гарного вам, прикольного вечора. Відпочивайте, любіть себе такими, як ви є. Радійте життю. Та й просто будьте собою, без тих всяких масок. Але правда не для всіх. Па-па.